Обговорити питання взаємовигідного співробітництва з питань лісової сертифікації між Закарпатським лісовим господарством та деревообробними підприємствами області – про це йшлося під час першого засідання нещодавно утвореної громадської спілки «Асоціація відповідальних лісопромислових підприємств України». До її складу увійшли представники деревообробних підприємств та неурядових екологічних організацій. Спілка створена при підписанні меморандуму по взаємовигідне співробітництво між Закарпатським обласним управлінням лісомисливських господарств, громадськими екологічними недержавними організаціями та відповідальними підприємствами лісопереробного комплексу, які на себе взяли зобов'язання виконувати всі умови стандартів міжнародної лісової сертифікації FSC. Як зазначив керівник обласного управління лісового господарства, Закарпаття стало першою областю, яка у 2005 році отримала лісовий сертифікат відповідності. Та у квітні поточного року область його втратила. Однак наразі, завдяки відповідальним деревообробним підприємствам у співпраці з лісовими господарствами, питання лісової сертифікації вирішується. І вже сьогодні у цьому напрямку є позитивні результати. 14 підприємств на сьогодні – це підприємства, які мають позитивний висновок для отримання сертифікату. Позитивний висновок по проведеному аудиту. 3 підприємства вже отримали сертифікати, які його мають вже сьогодні і можуть спокійно працювати. Лісова сертифікація за міжнародною схемою FSC була представлена та обговорена представниками Всесвітнього фонду природи WWF в Україні. Саме вони сприяли і надалі сприятимуть розвитку технічної документації, яка повинна бути виконана в процесі лісової сертифікації для введення екологічно відповідального лісопромислового бізнесу. Ми можемо сказати, що був період такого трошки зниження вимог, зниження якості виконання, дотримання нормативів, що результувало, в принципі, на початку цього року у закінченні сертифікату групового, який покривав всі 18 лісгоспів. І з нашим сприянням, і з серйозним сприянням, власне, відповідальних деревообробників, зараз іде процес сертифікації індивідуально по лісгоспам, що значно серйозно, ми вже можемо казати, дуже серйозно підняло рівень виконання всіх екологічних нормативів. У підсумку зборів члени спілки розробили та затвердили основні завдання організації, які, крім питань лісової сертифікації, також стосувались боротьби з незаконною вирубкою та торгівлею лісової продукції.